На Миколаївщині розпочалися командно-штабні навчання щодо дій органів управління та сил цивільного захисту. У Миколаївському палаці творчості учнів відкрили Всеукраїнський тиждень дитячого читання. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині розпочато командно-штабні навчання щодо дій органів управління та сил цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій. Упродовж 19-22 березня в регіоні відпрацьовуватимуться практичні та теоретичні дії. До участі в навчанні задіяний керівний склад органів управління та сил цивільного захисту, структурний підрозділ облдержадміністрації, керівники місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, регіональна та місцева комісії ТЕП та ЕНС, служби цивільного захисту регіонального, місцевого та об'єктового рівня, суб'єкти господарювання. Перевірка здатності органів управління підсистеми щодо переведення із режиму функціонування в мирний час в режим функціонування в особливий період. І також буде визначено стан готовності територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту до виконання завдань за призначенням як в мирний час, так і в особливий період. І під час роботи своєї спільно з вами ми спробуємо виявити проблемні питання з метою їх усунення в подальшому. Тому я закликаю вас, щоб ви не ставилися просто до того, якщо ми будемо ці проблемні питання скривати і, звичайно, що доводити до вас, це не означає, що у вас все погано чи щось, але ми будемо їх звертати увагу в першу чергу на проблемні питання, щоб в подальшому їх усунути. Контролюватиме проведення навчання буде Сергій Парталян, директор департаменту організації заходів цивільного захисту головного управління ДСНС України та штаб керівництва. Відповідно до цього навчання буде проведено в два етапи. Перший етап – то надзвичайні ситуації, які виникають техногенного і природного характеру в мирний час. І другий етап – щодо приведення територіальної системи, де режим функціонування в мирний час, режим функціонування на сьогодні до складу територіальної підсистеми входять 310 спеціалізованих служб цивільного захисту. З них 63 об'єктових спеціалізованих служб, 236 територіальних спеціалізованих служб місцевого рівня, 11 територіальних спеціалізованих служб регіонального рівня. До складу формувань цивільного захисту входять 676 об'єктових формувань, 7 територіальних формувань місцевого рівня. Для поміщення керівного складу та населення в області побудована та функціонує обласна система централізованого приміщення, яка розташована на міському та позаміському пунктах управління облдержадміністрації, підрозділах «Укртелеком», міських та районних відділах головного управління національної поліції Миколаївської області і знаходиться у постійній готовності та спроможна забезпечити отримання сигналу по системі «Габардін» і своєчасне доведення сигналу про поміщення інформації з питань цивільного захисту до органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади, підприємств, установ, організацій і населення області. Система оповіщення охоплює всі міста і населені пункти області. За результатами навчання буде визначено ступінь готовності органів управління та сил цивільного захисту до дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському палаці творчості учнів відкрили Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Дітям показали інтерактивну виставу. Які пригоди чекали на її героїв, бачили кореспонденти Суспільного. Захід «Веселі святкування в країні читання» організували співробітники обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна спільно з творчими колективами «Палацу творчості».
Сьогодні будуть діти з міських шкіл, це різноманітні школи, це буде з Варварівки діти, і 59-та школа, 13-та школа, 7-та школа. Тобто саме сьогодні це будуть міські діти. Але вже на початку наступного місяця ми їдемо, намагаємося, сподіваємося, що поїдемо в Радсад, там проведемо такі великі свята, в їх палаці творчості, чи, верніше, в палаці культури. І в Козирку ми плануємо ще буквально на початку квітня. Подивитись виставу прийшли учні перших-четвертих класів. Діти спостерігали за пригодами дівчини Катрусі, яка у казковій країні шукала чарівну книгу. А заважали їй це робити снігова королева та чахлик невмирущий. Королева книги у своїй країні загубила чарівну книгу казок. І у нас є героїня, звичайна дівчинка Катруся, яка потрапляє у той світ казковий, і вона разом з королевою шукає саме цю чарівну книжку. І протягом шляху вона зустрічає на своєму путі чахлика невмирущого, дивачку, там у нас персонаж такий є, дракончика. Виконують діти декілька різних завдань, танцюємо разом і граємо. Ну, тобто буде дуже весело. Загалом виставу дивилось близько 400 дітлахів. У такий спосіб організатори заохочують молодь до читання та відвідування бібліотек. Так, звичайно, діти приходять, беруть книжки, і зазвичай приходять, беруть книжки саме з цих героїв, яких вони бачать на сцені. Цікаво, деякі герої для них нові, вони для себе відкривають нових героїв. Наша обласна бібліотека для дітей дає нам дуже багато цікавих книжок, робить дуже багато вистав, розказує нам багато чого нового. Я люблю читати, я ходжу в бібліотеку. Я ходжу в бібліотеку 3 рази в місяць, прочитала багато книжок. Інтерактивна вистава тривала 1,5 години. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий блок новин. Зараз передаю слово колегам з нового дня. Більше інформації дізнавайтеся у нашому наступному випуску о 13:30. До зустрічі!